красиво лучше объявить. Пані та панове, запрошуємо вас на 12-раундовий поєдинок за титул чемпіона світу за версією UBO у важкій вазі. І у синьому ринга виходить боксер із Грузії Заал Квезереллі. У червоний кут запрошується претендент на титул тимчасового чемпіона світу за версією UBO із Туреччини Сердар Авчі. Пані та панове, у цих боксерів на двох жодної поразки. Тож дуже цікавий поєдинок. Зараз ми побачимо на цьому ринзі, який поставлено у івент Холі Почайна в Києві, столиці України, на боксерському шоу промоутерської компанії Champion Boxing Promotion. Цей поєдинок обслуговують судді Віктор Фісєчко, Влад Бабаян, Костянтин Ровенський, рефері Вадим Лавренець. Пані та панове, гімн Грузії. Пані та панове, гімн Туреччини. Супервайзер поєдинку, президент Ліги професійного боксу України Михайло Зав'яло. У синьому куті претендент на титул тимчасового чемпіона світу за версією UBO із Грузії. На професійному ринзі провів 4 поєдинки, здобув 4 перемоги, 3 з яких дострокові, із Гурджіані Заал Квезереллі.
Вольный! У червоного куті претендент із Суреччини у 35 років. На професійному ринзі провів 9 поєдинків. Здобув 9 перемог. 9 з яких дострокові із Стамбула. Сердар Шановні пані та панове, до вашої уваги бій за пояс тимчасового чемпіона світу крузервейті за версією UBO. Зал Квезерелі, Грузія, Гуджані проти Сердара Авчі, Туреччина. Сердар Авчі з боксерської родини. Його молодший брат Арда також боксує. Ну і зараз дуже потужно розпочинає турецький майстер шкіряної рукавички, досвідчений боксер Сердар Авчі, який не знає гіркоти поразок, власне, як і його опонент. Непогано проводить серію ударів і зміщується в бік, пірнає під руку суперника. Турок жодних проблем з різницею в зрості, я так розумію, вазі він не відчуває. Розпочинає першим номером і полює за головою, а іноді і за печінкою грузинського боксера. Захист пробиває Арчі. І після цього хотів перевести на корпус, але вчасно перекрився зал Квезереллі. Зустрічає суперника зал. Ну, мені здається, більш активно слід було працювати джебом залові. Все-таки він вищий на зріст, ну і можна було б зупиняти опонента, можна було б з часом знаходити шпарини у захисті Сердара. Втім, Авчі більш наполегливо наполягає на ролі першого номера і потужно влучає в живіт залу. Серія ударів від Сердара. Зручно доволі бити знизу під руки Сердару Авчі. Ну і нарешті більше став джебів викидати зал Квезерелі. І знову в живіт долітає. Мені здається, Квезерелі за цей раунд трохи втомився. Принаймні більш свіжим Сердар Авчі виглядає, і бажання в нього перемогти також більше. Якоїсь різкості, якоїсь гостроти бракує все-таки залу. Можливо, вирішив він поберегти сили для більш пізніх раундів. Ну і, чесно кажучи, не віриться, що всю дистанцію пройде цей поєдинок. Титульний бій, 12 раундів передбачено, але, мені здається, тут все має завершитися раніше. Дякую!
Продовжується поєдинок. Арда Авчі, Туреччина. Перепрошую, Сердар Авчі, Туреччина, проти Зала Квезерелі, Грузія. Потужна атака. Так дуже важко. І це вже 10-та звитяга Сердара у профі. Пані та панове, на 18-й секунді другого раунду нокаутом перемогу, а також пояс тимчасового чемпіона світу за версією ЮБІО здобуває Сердар Авчі! І ось він, цей пояс за версією ЮБІО. Бачимо в руках Олега Кудірова, який і вдягає його на щасливого Сердара. Оплески чемпіону, ну і ще раз вітаємо його з красивою швидкою перемогою. Вирішив він не відкладати справу на всі 12 раундів і завершив цей бій нокаутуючим ударом в тулуб суперника. Дорогі друзі, давайте поприветствуємо, поаплодируємо Сердару, новому временному чемпіону UBO. Очень мощным ударом он одолел на 18 секунде второго раунда своего соперника из Грузии. Сердар, мы тебя поздравляем. И традиционно твои ощущения от боя, твои вот какие-то несколько слов хочется услышать от тебя. Спасибо огромное. Украина у меня уже как дом. Я часто бываю здесь. Спасибо огромное, мой тренер Андрей Сильпов. И который могу сказать, легенда Украины Михаил Михайлович. У нас в Турции тоже все любят, уважают, очень уважительный человек. Спасибо вам. И всем спасибо, и Украине спасибо. У вас очень хорошая страна. Мы любим Украину. И Турция всегда поддерживает Украину. И у нас очень много украинцев приходит там, живет. У нас уже как два односина. Спасибо вам. И вам было честно, дякуємо. Ну що ж, ще раз поздравляємо Сердара з цією перемогою, дуже впевненою, пані та панове. Ми продовжуємо. Хочу ще раз подякувати нашому генеральному партнеру компанії GPS Dom, офіційний дистриб'ютор компанії Teltonika. І ми оголошуємо 10-хвилинну перерву. Дякуємо. Хочу сказати, що наприкінці сьогоднішнього вечора бокса у нас ще один дуже цікавий титульний поєдинок. Бій за титул чемпіона України у надважкій вазі. Тож буде цікаво, залишайтеся з нами, а зараз насолоджуйтеся перервою 10 хвилин. Дякую.